Наталія Погребняк, «Родинне тепло». Де сонце засинає вечорами під тихі колискові давніх літ, у спогадах живе разом з піснями родинного тепла безмежний світ. Примножить щастя й радість із роками, тепло родинне вишите добром, якщо плекають діти із батьками у люблячих серцях його разом. Літа гайнуть у вирі за птахами, минуле перейде у спогад дим, та вічно залишатиметься з нами тепло, яке нам дав батьківський дім.